Саня, а пока Светка занята, мы посидим песню. Ну, давай, возле кафе. Давай. Для вас, возле кафе, сиреневое пальто. А я думаю, давайте порепетируем. Сейчас, подождите. Супер! Ты самый лучший!
обычно дарят цветы, да. Правильно? Игрушки, не исключение, потому что наши самые любимые цветы для вас сегодня какие? Конечно же, белые. Ра-ма-ки! И самое модное движение 2001 года. Правую руку вверх вместе с нами. Игрушки хотели бы вам подарить.
нашу самую любимую песню о любви. Поем вместе с нами. Сейчас расскажу, какой. Для всех, для вас. В канун такого замечательного дня. Для всех, для вас. Наша самая любимая песня. Просто о любви.
мужчинам, ко всем молодым людям. Боже, прекрасно. Спасибо. Спасибо. Иди сюда. Если у вас есть такая возможность, пожалуйста, пригласите девушку на танец. Сегодня здесь очень много красивых девушек. Если такой возможности нет, просто возьмите ее за руку. Посмотрите ей и пригласите ее на танец. И мы вам желаем, чтобы вы никогда не слышали от своих любимых эту печальную фразу. Отпустил ли ты меня? О, Валика. Что это мы? Ты меня спросила, я не ответила. Хорошо ли мне с тобой? Thank you.
А теперь переходим к танцам, правильно? То есть немножечко попели, теперь немножко потанцуем. Браво! Это оно! Ну так что, взорвемся, друзья? Не підвела, не прийняла, то в туману, в туману.
Познакомься с моей мамой.
Красно про лето. Это значит, что про море. Это значит, что про солнце. Это значит, что про свежий воздух, про вас, дорогие друзья. Олександра Данилчука, він каже, я кожного разу пам'ятаю, як я сюди приїхав.
приїжджають, дуже тяжко. Спасибі вам за гостинність. Поаплодуйте самі собі. Ми дійсно цього достойні. А я, як ведучий Діло Фортуни, бажаю, щоб вам фортунило, щоб вам щастило, щоб я зустрівся вже врешті-решт з кимось із вас на цій студії, щоб ви змогли виграти, і я приїхав сюди, і ви мене привезли ще краще, ніж це є зараз. А чому я задав про Діло Фортуни? Тому що коли 2 роки тому ми починали, то першою за вас згоду виступити в нашій програмі «Розмова», яка вийде зараз. Вона молода і прекрасна, як наша програма. Вона наймолодша заслужена артистка України, звучить, який я зараз. Вона прекрасна. Я пам'ятаю той перший конкурс «Утріння звізда». Ви пам'ятаєте, так, коли в Москву приїхала молоденька дівчинка Кароліна, але їм сказали, у нас вже є своя російська Кароліна. Тоді у неї от такий хороший, гострий характер, гострий язичок. Вона сказала, хай я буду тоді ззаду наперед, хай я буду Ані Лора. Ви бачите, що зараз все змінюється, змінюється на краще. На сцені музиканти, у неї з'явився свій колектив, у неї з'явилися свій шоу, балет. Вона дуже впевнена йде по життю, і їй заостріляти, де б вона не була. Скажіть, а ви готові привітати цю чудову артистку? Я єдина команда, яка для нашої України здобула 2 повноцінні очки в рейтингу. Ні «Динамо Київ», ні «Шахтар» не зміг це зробити. А це зробили хлопці Данильчука. Оплески команді ЦСКА. А я думаю, що німцям Борусії Дортмунд зможуть відплатити наші земляки. І хто ще не знає, хто це, я хотів би сказати, що київському «Динамо» потрапили Борусія Дортмунд, турки Фенербахче і ще Арсенал лондонський. Я думаю, що ми справимося з цими, так як справимося зараз з підтримкою наймолодшої заслуженої артистки. Зустрічайте! Ладно! Я не знаю, я не знаю.
Сергійський взяв. Друг Микола, так? Да? Сама перша дошка, да? Ви приймаєте на своєму полі, Олександр. Алій, Аркадій, Єрмоленко, Микола. Ну, Едуард Тіло. Перейдем, перейдем! Так. Що вас їх утилує, що? Варіан вас повинен, а? Спочатку, так сказати, ті, хто слабше, 5 чоловік відмовилося далі до самого останнього грати. Значить, 22 самих стійких. Так, 7 турів по швейцарці, перше місце я. Можете поздравити. Даємо. Дякую. Що? Добре. 7 очок. Друге місце, 5,5 очок. Єрмоленко Андрій. Перший раз в призові йшов. Треба привітати за його наполегливість. За наполегливість. На гран-при попадає. Так. Третє місце, Ілюк Петро. Ілюк Петро. Ні одного турніра в цьому році майже не пропустив, щоб не бути в призах. Перше, друге, ну іноді третє місце. Петро, молодець. Так і далі. Далі по 5 очок. Четверте місце Єрмоленко Микола. Тільки по коефіцієнту програв от цього очко, так що можна його привітати. Шосте. П'яте. 4,5 Галі Артем молодший наш гість. Так, і шосте місце зайняв Лемик Сережа. Одне залікове очко. Теж 4,5 очка. І сьомий Таманець, 4,5 очка. А там далі вже будуть місця вивішені, таблиця буде. Все. Призори не втікають. Будьте здорові, приходьте на слідуючий раз на День фізкультурника. В клубі буде на День фізкультурника 8 чи 9 вересня.